ну то політика то і грязне, і тонке діло, ну факт лишається. Факт то, що, чесно кажучи, простому колгоспнику, селянину непонятно ж, яким, як вони можуть Русцінк брати, рівнятися до європейських кітів. Фінансово ми, наприклад, на уровні Індії, може якоїсь там африканської держави. А Русцінк на електроенергію це газ. І тим більше з цими тарифами, з цими. Я далеко від того, в принципі, бо факт лишається фактом. Якщо у літі звітують, ж закачали газу на півтора року, а тепер вдруг серед зими піднімають тарифи непонятно. І я не розумію тих політиків наших, наприклад, кітюже, то, що для чого оформляти комусь субсидію? Ви дайте нормальні, реальні ціни, розцінки, нашу субсидію, і потім битися у груди, в цицькися бити, що ми допомагаємо малозабезпеченим, чим допомагаєте? Субсидію, що 2 місяці, 3 місяці ходити, бумажки, все, то оформляти, не оформляти. Кому то плюс? Зробіть нормальні розцінки, і не треба субсидії. Нашу субсидію ви допомагаєте. Чим ви допомагаєте? Дайте пенсію нормальну для малозабезпечених, чи підніміть зарплату, якщо є, дайте роботу відповідну зарплату, відповідні розцінки, і не треба субсидії там та говорити, о, ми допомогли. А які там допомогли? Що там допомогли? Нічим. Доки зробити ту субсидію, а потім окажеться, а ви ще знаєте, от субсидія, а ви перевикористали, і ще мінус субсидія, ще й доплата, і перерахунка, і потім окажеться, а ще й пеня наросла, та їбі йому. Вибачте на слові. То ніяка не допомога, яка допомога? Ну, в принципі, то, звісно, не, я не буду казати, що президент винуватий чи не президент, то там другі служби, другі танки. То президент... І тим більше, говорять, є альтернативні облгаз, обленерго. Ну, наприклад, якщо лізти в онлайн на ті їхні сайти, що якісь є конкурентні там чи фірми, чи організації, що не обов'язково підписувати договір із газом чи обленерго. Але доки до тих дойти, наприклад, простому. Я не кажу, що десь може в великих містах молодь, яка має наворочена, що ми ще займає тим ділом. То можна, звісно, залізти, але діло в тому, що так їм чув, що потім починається, ага, якщо ти підписав договір із якоюсь другою організацією, не облгаз, а тоді постачання ми тобі зробимо, піднімемо тариф на постачання, бо цілки то наші, а цілки то. Наприклад, я то не розумію, ось як. Якщо ми, наприклад, у селові робили за свої кошти, ще були купони, мільйони, за свої кошти куплялися труби, за свої кошти платилися, все, центральні труби все проводили. Добре, ну, не буде на балансі облгаз чи якої там організації. Я розумію, що то все треба проплачувати, ну, перекачка, то все, вентилятор, то газові ці установки, ну, або не такі, що сьогодні. Всяка стоїмость труби, що я вже заплатив її 300 раз. А вже післязавтра, просто так. Ну, от фонаря беруть так. Не 90 гривень, а давай 140, а може 145. А давай, оби так, 150 закруглимо, так, не буде 150. Є много нюансів таких усього. Знаєте, чесно кажучи, по-перше, головне було здоров'я. Було так якось. А ми такі. Не то, що не всі українці такі, а ми закарпатці взагалі так. Знаєте, нас б'ють, а ми тягнемо і так лямку свою. А жалітися не привикли.